Юрій Клен, Франкфурт на Майні. Синіє небо, наче став, ходжу за вулками тісними, що певне, юний Гете ними колись закоханий блукав. Хто розчинив вгорі вікно, чий погляд там мене чатує? Я тут під аркою смакую солодке яблучне вино. О, певне, Фавста теж водив в цінетрі хитрий Мефістофель, на тій стіні лишив свій профіль і пиво з цих шухляд цідив. Входжу в собор, де вічна мла із мороку середньовіччя всміхаються Мадон обличчя. На синім візерунку шкла Христос незмінний у руках, прозорий, пломенем прошитий. Ось тут молилась Маргарита і гірко каялась в гріхах. Потужну повінь лє орган, стара легенда оживає, на хвилях серце випливає в вечірній франкфуртський туман. Переможного миру вам!